найвідоміший і епатажний член гурту The Prodigy. Це кіт Чарльз Флінт. Фото його химерних образів і екстравагантних зачісок стали візитною карткою всієї групи. Вони були одними з першовідкривачів і розробників нового на той час стилю в музиці – біг-біт. Народився кіт Флінт в сім'ї Івон і Клайва Флінтів 17 вересня 1969 року. Сім'я його не виділялася чимось особливим з більшості оточуючих. Практично все дитинство хлопчика пройшло в східній частині Лондона. Коли йому виповнилося 6 років, сім'я переїхала жити в графство Есекс, місто Спрингфілд. За щасливим збігом обставин він ходив в ту ж школу, що і його майбутній колега по гурту. Однак зовсім не вона їх познайомила. Через різні вікові категорії кіт і Ліам навчалися окремо і не мали спільних знайомих. Лише в кінці 80-х років доля звела Ліама Гаулета і Кіта Флінта в одному з рейв-клубів. Кіт відвідував практично всі вечірки. Ліам вже в ці роки займався музикою і виступав в якості діджея. Кіту ще потрібно було трохи часу, щоб усвідомити, що музика буде його покликанням, але йому відразу ж припало до душі те, що грав Ліам. І він попросив прослухати його записи. Після почутого він знову зустрівся з Гаулетом і з особливим завзяттям став наполягати на тому, щоб на сцені звучали треки його власного виробництва. На такому шаленому ентузіазмі вже в 1990 році світ почув новий британський колектив The Prodigy. До речі, так назвати групу прийшло в голову Гаулету, і зробив він це в честь свого першого синтезатора – Moog Prodigy. Незважаючи на досить незначну освіту і невеликі успіхи в навчанні, кіт одним з перших знайшов собі роботу. Він намагався відшукати щось, що буде привносити радість в його життя, і постійно змінював спеціальності. Нестачі в грошах у нього ніколи не було. Він регулярно відвідував модні тусовки і дуже швидко втягнувся. Кіт не пропускав практично жодної вечірки. Щоб відповідати стилю модних клубів, він міг придбати собі футболку за 60 фунтів і штани за 150. Приблизно в цей час у нього з'явився зведений брат Геррі, який багато в чому вплинув на його світогляд і подальше життя. Втомившись від буденності, кіт вирішує закинути свою дизайнерську кар'єру, а замість цього сісти на легкий мотоцикл і невпинно ганяти на ньому по місту. Саме в цей час він веселився і відривався наповну. Але і цього йому було замало, він не знав, куди подіти всю свою енергію. Зрештою, так само стрімко, як сів на мотоцикл, він з нього зліз і подарував своєму давньому приятелеві, а разом з цим і продав всі свої речі. Залишивши собі лише найнеобхідніше, що можна було вмістити в невеликий рюкзак, він відправляється у тривалу подорож по Близькому Сходу. Його турне тривало 8 місяців. За цей час кіт встиг побувати практично у всіх країнах Європи і Північної Африки. Але не досягнувши бажаного результату, він повернувся додому і вже серйоз захопився рейвом. З моменту створення гурту у 1990 році кіт Чарльз Флінт був в ній задіяний тільки як танцюрист, але вже в 1996-му показав свої музичні здібності як вокаліст в синглі «Firestarter». Саме в відео, яке супроводжувало сингл, кіт Флінт, вокаліст, постав публіці в своєму новому образі, що згодом став частиною його життя і візитівкою групи. Слідом вийшов його другий сингл, де він заспівав у дуеті з Максимом Реаліті. Вже в 1997 році в альбомі «The Fate of the Land» було присутньо вже 4 пісні в його виконанні. За всю творчу кар'єру колективу саме цей альбом був названий найбільш успішним. Багато в чому завдяки вокальним даним і харизмі, якими володів кіт Флінт. У 2004 році світ побачив альбом «Always Outnumbered» – «Never Outgunned», де не було жодної пісні у виконанні Флінта. В альбомі «Invaders Must Die», який вийшов у 2009 році, знову можна було почути вокал кіта. Він брав участь у записі треків, а у 2015 році в світ вийшов їх останній на сьогоднішній день альбом під назвою «The Day Is My Enemy». Вокаліст The Prodigy кіт Флінт, особисте життя якого було приховано від більшості, на публіці віднайшов славу самого буйного і екстравагантного члена гурту. Однак після зустрічі з дивовижною дівчиною-діджеєм життя кіта кардинально змінилося. 4 березня 2019 року співака знайшли мертвим у його будинку у місті Данмау у віці 49 років. За словами засновника групи Prodigy Ліама Гаулета, кіт Флінт покінчив життя самогубством. Можливо, що суїцид спровокував стрес від розлучення та особливо від процесу розподілу майна з колишньою дружиною, японкою Маюмі Каї. А на цьому на сьогодні все. Ставте великий палець під цим відео та підписуйтеся на канал History, щоб не пропустити нові історії. До нових історичних зустрічей!